Сендвічі та бутерброди. Вони бувають дуже різноманітні. Сьогодні ми дізнаємося, які ж полюбляють наші миколаївці. Чи буде це звичайна класика або знайдемо якийсь унікальний рецептик. Все полюбляємо. А які саме? Традиційно, от які? Гамбургер, мабуть. А чи маєте свої особливі якісь рецепти, можливо, якісь коронні рецепти бутербродів? Бутербродів? Так. Такі, що готуєте вдома. Сир, ковбаса, ну разве що в духовочці. Тобто полюбляємо класику? Так, класика. Чи полюбляєте ви сендвічі або бутербродики? Звісно. А готуєте власноруч вдома? Ні. Тільки купуєте? Так. Да. Тобто вдома такого, щоб накупити всього і приготувати, такого не буває? Дуже рідко. А що саме, якщо готуєте вдома, що саме входить в саме ваші бутербродики? Це класика чи, можливо, експериментуєте? Абсолютно класичні бутерброди. Тобто ковбаска і сирочок – все стандартно? Звісно. Ні, це дуже погано для фігури. Взагалі не треба, не треба. Ні, коштує. Але це... які все ж таки віддаєте перевагу, якщо... З м'ясом, сиром. Класичні. Учасники опитування розділились на любителів класики та експериментаторів. Ой, мій улюблений, це купити, мабуть, скоріше всього, не знаю, лаваш, нарізати свіжих овочів, свіжих класних зелені, там, не знаю, помідорчика, сира якогось вкусного. І все це завернути і зробити собі полезно. Без м'яса. Тож такий вегетаріанський варіант. Так, так, так. Вкусний, полезний, легкий. В Макдональдсі сендвічі саме вкусні. А чи готуєте вдома? Рідко. Можливо, маєте якісь унікальні рецепти, щось таке особливе? Чи полюбляєте класику, ковбаску, сирочок? Чи додаєте щось? Ні, помідорку ложу обов'язково, ковбаску, зелений зелень від цього. Салатик. Так, да, салатик. Тільки власного приготування. Це нам дуже підходить, тому що ми збираємо унікальні рецепти наших миколаївців. Що додаєте вдома до бутербродів? Це класика або експериментуєте? В основному класика, але експериментую. Додаю огірочок маринований, кетчуп додаю обов'язково, перчик